Після виборчі пристрасті не вщухають у приміському Хриплині. Нагадаємо, що за підрахунками голосів дільничною комісією перемогу на посаду сільського голови ніби отримала Оксана Таборська. Після повторного підрахунку в територіальній виборчій комісії 607 бюлетенів визнані недійсними. А це немало небагато, більше 70%. Тож, нібито законно переможцем стає Роман Качмар. Та з цим не погоджується переважна більшість виборців Хриплина. Люди кажуть, що їм байдуже, кого би обрала більшість, але зневажили їхнє волевиявлення. І, мовляв, теперішній сільський голова з довірою 94 голоси не може бути, образно кажучи, батьком цієї громади. Звісно, що не задоволені. Ну як, з 890 голосів проголосовано, 607 невизнаних, недійсні. Як може бути? Це незаконно. Просто обідно те, що наші голоса вкрали. Перші вони проголосували, всі знали односельчани, що у нас вийшло головою, незалежно який кандидат. Ну вийшов головою у нас, вийшла головою у нас Таборська Оксана. Всі йшли, всі знали. Тут після обіду, не знаю, що сталося, хто дав таку указівку, перерахувати оп'ять по новий голоса, виходить Качмар. Ну як може бути, аби кандидат, який йшов на голову, мати один голос? Це сміх просто для нашого села. Обурення людей можна зрозуміти. Їхні голоси не враховані, тобто визнані недійсними. Тут, напевно, поле для діяльності прокуратури та судів. Феміда довго мовчала і навпомацьки нічого не прийняла. Все залишилося без змін. Замкнуте коло і багато обурених хриплинців ходять по ньому і навколо сільської ради у пошуках правди. Або, принаймні, прагнуть зірвати роботу установчої сесії. Половина із 16 новообраних місцевих депутатів принципово не відвідує сесійну залу. Цим дням була чергова спроба засідати. На одного депутата стало більше. Голова територіальної виборчої комісії зачитала, кого обрали до місцевого органу самоврядування і оголосила прізвище сільського голови. Роман Качмар навіть склав присягу вірно та справедливо служити громаді Хриплина. Ніби формальність дотримана. Ми можемо далі говорити про справедливість чи несправедливість цієї роботи, сесії. Це вже інше питання. Але стосовно законності все відбувається відповідно по закону. Багатьох хриплинців просто так не взяти. Мовляв, і ми знаємо закон. Сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів. Інші кажуть, що установче депутатське зібрання відкривається двома третинами обранців. Треті переконані, що всі терміни скликати сесію після виборів давно минули. Що за закон? Якесь кримінальне чтиво. Складається враження, що ми тільки починаємо його читати.